У цьому ролику детально проговоримо про третю групу 2%. Як перейти, як платити податки, які будуть звіти, що робити з ПДВ для тих, хто був платником ПДВ, та обговоримо багато практичних нюансів у роботі. Тому додивляйтесь до кінця, буде важлива інформація. Загалом третю групу 2% регулює Податковий кодекс України в прикінцевих та перехідних положеннях, а також деякі стандартні норми з 291 по 300 статтю Податкового кодексу України. Для того, щоб платити на третій групі 2%, потрібно подати спеціальну заявку. Автоматично вас не переведуть на третю групу 2%. Коди цих заявок ви можете побачити на екрані, ви можете їх знайти в електронному кабінеті, для цього потрібно зайти під своїм електронним підписом, нажати «Ведення звітності» і створити документ за квітень, за березень чи за травень місяць, в залежності від того, в якому місяці ви будете подавати цей документ. Насправді, не всім можуть дати третю групу 2%, є певні невеличкі виключення. Ну, по-перше, не можуть дати третю групу 2% тим, хто займається гральним бізнесом. Це є букмекери, парі, лотереї і тому подібні організації. Так само не дадуть третю групу 2% фінансовим установам, не резидентам України, тобто фізичним особам та юридичним особам, які не є резидентами України. Також, якщо ви займаєтесь підакцизними товарами, вам теж не дадуть третю групу 2%. Якщо ви продаєте, видобуваєте корисні копалини, то теж не зможете претендувати на третю групу 2%. Але загалом, як ми бачимо, це невелика кількість організацій, всі решта зможуть отримати третю групу 2%. Загалом, я оцінюю, десь приблизно 95% підприємств в Україні зможуть претендувати на третю групу 2%. Це і ФОПи, і юридичні особи. Станом на зараз заявка на третю групу 2% подається до першого числа місяця, з якого ви хочете отримати третю групу 2%. Наприклад, я знімаю відео в березні, і отримати третю групу 2% можна з 1 квітня, подавши заявку до 31 березня. Але є вже законопроект 7190, в якому говориться, що датою застосування третьої групи 2% буде та дата, яка вказана в заявці. Наприклад, якщо ви не встигли подати заявку на третю групу 2% до 31 березня, ви це зможете зробити в будь-який день пізніше, наприклад, 5 квітня, і поставити в заяві дату 10, наприклад, квітня. І саме з 10 квітня, тобто з дати, вказаної в заяві, у вас буде застосовуватися третя група 2%, але цей закон мають прийняти. Я впевнений, що його скоріш за все приймуть, поки що це законопроект. Зверніть увагу, що після припинення або скасування воєнного стану третю групу 2% заберуть автоматично. Виходить така дивна ситуація. Для того, щоб отримати третю групу 2%, треба подавати заявку, а от для того, щоб скасували третю групу 2%, нічого робити не потрібно, скасується воєнний стан і автоматично вас позбавлять ставки оподаткування на третій групі 2%. Причому зверніть увагу, якщо ви були платником ПДВ і перейшли на третю групу 2%, то ваш податковий кредит і статус ПДВ призупиняється, і ви зможете ним продовжувати користуватися після того, коли закінчиться воєнний стан і вас повернуть назад на загальну систему оподаткування, на якій ви були до переходу. По суті, як ми бачимо, заяву на третю групу 2% можуть подати будь-хто. Перша, друга, третя, четверта група ФОПів, також загальники з ПДВ або без ПДВ, ну і будь-які спрощенці з ПДВ чи без ПДВ. Як взагалі нараховуватиметься 2% податку? Взагалі, окремих положень про нарахування податку 2% немає, тому будемо виходити від того, що це регулюють загальні норми Податкового кодексу України, зокрема, в нас є основна стаття 292. Вона визначає, що доходом є будь-які кошти, отримані в готівковій або безготівковій формі, а також безкоштовно отримані товари чи послуги номінально. Тобто продали товар чи послугу на 10 тисяч, заплатили 2%. Отримали безкоштовно товарів на 5 тисяч, з 5 тисяч теж заплатили 2%. Щодо валютних надходжень, то теж є своя специфіка. ФОПи курсову різницю не враховують. Якщо це юридичні особи на спрощеній системі оподаткування, вони зобов'язані враховувати позитивну курсову різницю. Тобто якщо ви продали валюту дешевше, ніж вона коштувала на момент надходження, тоді це не враховується. Якщо ви продали валюту дорожче, ніж вона коштувала на момент надходження, тоді це враховується. Але справа в тому, що станом на зараз курсова різниця не може бути, тому що курс Національного банку він є фіксований та не міняється, тому незалежно, коли ви продали валюту, чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, все одно курс буде одинаковий. Поговоримо трішки про ліміти обороту. Ліміти обороту встановлені на рівні 10 мільярдів гривень. Це є той оборот, який ви можете максимально провести. Знову ж таки, якщо у вас був оборот більше 10 мільярдів гривень, ви не зможете обрати третю групу 2%. Для всіх, хто перейшов на
третю групу 2%, дозволений оборот 10 мільярдів гривень в рік. Крім того, тільки ті, хто мають оборот менше 10 мільярдів гривень в рік, можуть перейти на третю групу 2%. Знову ж таки, це більшість підприємств України. Для тих, хто не перейшов на третю групу 2%, а залишився на загальній системі оподаткування, як і був до цього, для них жодні правила не міняються, оборот і далі на загальній системі не обмежений. Для тих, хто був на третій групі 5% і не перейшов на третю групу 2%, то оборот залишається таким, як і був, 1167 мінімальних заробітних плат, тобто 7 585 500 гривень. Знову ж таки наголошу, оборот визначається як сукупність отриманих доходів в готівковій та безготівковій формі, а також безкоштовно отриманих товарів та послуг. Знову ж таки, давайте проговоримо більш детально. Наприклад, ви отримали 10 тисяч прибутку і 7 тисяч потратили. Це не означає, що ваш оборот 17 тисяч гривень. Це означає, що ваш оборот тільки те, що вам прийшло, 10 тисяч гривень прибутку. Витрати в оборот не включаються. Тепер будемо говорити про практичні нюанси обрахунку вашого прибутку. Уявімо собі, що ви купили товар за 10 тисяч гривень і туди включені всі транспортні витрати, всі податки, ПДВ, зарплати і так далі. Так от, власне, якщо ви вирішите продавати товар за 12 тисяч гривень, це означає, що ви будете платити 2% з 12 тисяч гривень. Не з 2 тисяч гривень, яка є різниця, а саме з загального обороту 12 тисяч гривень. Раніше, якщо б ви були юридична особа, то ви б до цих 12 тисяч гривень ще додавали 20% ПДВ. Тобто продавали би товар з ПДВ за 14 тисяч 400 гривень. Але на третій групі 2% цього не потрібно робити. І, по суті, оця надбавка в рахунку 20% ПДВ не буде. Весь товар буде продаватися без ПДВ. При цьому зверну вашу увагу, вам, в принципі, не потрібно буде ПДВ, якщо і ваші контрагенти теж будуть працювати на третій групі 2%, тому що всередині країни ПДВ виникати не буде, а згідно законопроекту 7190, всі імпортні товари для спрощенців зможуть завозитися без сплати ПДВ офіційно, тобто ви завезли товар з-за кордону як спрощенець, і ПДВ у вас не буде виникати. Також проговоримо нюанси з валютною виручкою ще раз. Наприклад, ви отримали 1000 доларів валютної виручки, і по курсу НБУ це дорівнює там певну суму 29 тисяч з копійками гривень. Так от, з цієї суми 29 тисяч з копійками гривень ви будете платити 2%. Курс долара зараз фіксований, він кожного дня одинаковий, тому в незалежності від того, коли ви продасте, буде 2% від тої фіксованої суми. До речі, звітувати теж треба буде в гривні, а не в доларі, тому в звітність ви будете включати ту суму, яка дорівнює еквіваленту у валюті. Також, якщо ви юридична особа і перейдете на третю групу 2% і в цей час продасте свої якісь основні засоби, то ви від продажі цих основних засобів будете платити теж тільки 2% від обороту. Якщо ви цим основним засобом будете користуватись понад 12 календарних місяців, то в цьому випадку ви будете платити різницю між сумою продажі та між балансовою вартістю, тобто ще сильніше вдасться зменшити податок на продаж цих основних засобів. Також нагадаю, що є стаття 292.4 Податкового кодексу України, яка говорить, що якщо ви є комісійним магазином, займаєтесь агентською діяльністю, транспортним експедируванням, то ви не платите податок з транзитних грошей, а платите податок тільки зі своєї суми винагороди. Наприклад, оборот 10 тисяч гривень, 8 тисяч гривень надіслали своєму довірителю, а 2 тисячі гривень залишили собі як винагорода комісіонера. В цьому випадку податок 2% тільки з 2 тисяч гривень з вашої винагороди. Звітність на третій групі 2% залишається квартальною, тобто протягом 40 днів після закінчення кварталу потрібно буде подати звіт і, власне, відобразити ваш оборот. Якщо ви були платником ПДВ, то на момент обрання спрощеної системи оподаткування ви не будете реєструвати податкових накладних і взагалі облікувати ПДВ вам буде не потрібно. Проте звітність за найманих працівників, баланс, звітність за нерухоме майно, вона у вас залишається така, як і була до переходу на спрощену систему оподаткування. Якщо ви були ФОП на третій групі 5%, а перейдете на третю групу 2%, то по суті у вас залишається все те саме. Звітність квартальна, тільки платите не 5%, а 2%, а ЄСВ, до речі, можете з березня місяця не платити. Але зможете його заплатити, і тоді вам буде рахуватися страховий стаж, бо якщо не платите, страховий стаж теж не йде. Зверну увагу, що Кабінет міністрів наділили правом визначати порядок сплати оцих 2% на спрощеній системі оподаткування під час воєнного стану як особливий режим, і можуть бути певні зміни у порядку сплати, якщо приймуть якусь постанову Кабінету міністрів. І знову ж таки, скоріш за все, Міністерство фінансів затвердить нову форму звіту для третьої групи 2%,
тому що дохід свій треба буде відображати помісячно. Основні переваги на третій групі 2%, як ми бачимо, це в спрощенні адміністрування ПДВ. Тобто всередині країни в нас ПДВ не буде між контрагентами, які є на третій групі 2%. І, до речі, якщо ви переходите на третю групу 2%, то уточніть своїх контрагентів, чи переходять вони на цю групу, тому що вам тоді навзаєм буде вигідно не адмініструвати ПДВ для один одного. Так само і на імпортний товар планують скасувати ПДВ, тому вам не треба буде шукати способів собі компенсувати сплачене ПДВ. І зверну увагу, що за мобілізованими працівниками зберігається їх місце роботи. Якщо ви будете на загальній системі оподаткування, то очевидно, що треба буде зберігати їм середній заробіток, платити з нього ПДФО, військовий збір і ЄСВ. А от на спрощеній системі оподаткування треба буде платити тільки середній заробіток, ПДФО та військовий збір. ЄСВ платити не потрібно. Як взагалі буде платитися 2%? Податок буде платитися 15 днів після закінчення місяця. Наприклад, якщо ви перейдете з квітня на третю групу 2%, то в травні, до 15 травня, треба буде заплатити 2% за квітень, тобто треба буде підбити підсумок, скільки ви заробили за квітень, і заплатити з цього 2%. Якщо ви перейдете пізніше, наприклад, в травні, то тоді будете платити 2% до червня, до 15 червня. Зверну увагу, що діє загальна норма, яка каже, якщо нема можливості заплатити податок, ні штрафів, ні пені не буде, це можна буде зробити протягом 3 місяців після закінчення воєнного стану без штрафів і без пені. Це саме стосується і сплати податків, і подачі звіту. Причому це стосується подачі будь-якого звіту: об'єднаного звіту за працівників, звіту по єдиному податку, звіту по нерухомому майні і так далі. Що взагалі з РРО? Як ми вже говорили в іншому ролику, базова норма закону про РРО на воєнний стан говорить, що жодні штрафи під час дії воєнного стану згідно закону про РРО не застосовуються. І ця норма поширюється і на ФОПів, і на юридичних осіб. Тобто, якщо ви ФОП на третій групі, ви можете готівкою отримати аж до 10 мільярдів гривень, треба буде заплатити тільки 2%. Якщо ви юридична особа, то очевидно, що вам треба цю готівку оприбутковувати за правилами бухгалтерського обліку, здавати цю готівку в банк, але за якісь помилки у роботі з касовим апаратом чи за відсутність касового апарату штрафів згідно закону про РРО не буде. Також, на жаль, багато хто через війну розглядає можливість зупинити свою діяльність. Якщо ви ФОП третя група 5%, то в принципі ЄСВ вам платити не потрібно з березня. Також, якщо у вас нема обороту, то 5% ви теж платити не будете, бо він платиться тільки від обороту. Сенсу переходити на 2% вам як такого немає. Всю звітність і всі податки ви зможете вирішити протягом 3 календарних місяців з моменту закінчення воєнного стану, і в більшості вам треба буде просто подати тільки нульові звіти. Якщо ви юридична особа, скоріш за все теж, якщо ви призупиняєте діяльність, нема сенсу робити третю групу 2%. В першу чергу це треба подумати, що зробити з працівниками. Я знімав окреме відео, де розповідав можливий алгоритм дій. Зокрема, серед очевидних речей це відпустка без збереження заробітної плати до моменту закінчення воєнного стану або призупинення трудових відносин. Ці опції дадуть вам можливість не платити податки за працівників, взагалі ніякі, не нараховувати їм заробітну плату, взагалі ніяку, тільки здавати нульовий об'єднаний звіт, і то це можна зробити протягом 3 місяців з моменту закінчення воєнного стану. Щодо ваших інших податків, так само, якщо нема можливості платити, ви це зможете зробити протягом 3 місяців з моменту закінчення воєнного стану без штрафів і без пені. І з податками, і зі звітами пізніше можна буде вирішити питання. Тому, як ми бачимо, третя група 2% дає можливість спростити адміністрування ПДВ і трішки зменшити ставку податку, щоб платити всього 2% від обороту. Це потрібно буде платити кожного місяця, а звіт здавати щокварталу. Сподіваюсь, цей ролик був актуальний. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарі, та побачимось в наступному відео.